Kryvyi Rih, la città natale del presidente ucraino Volodymyr Zelensky. Nella prima domenica dopo la Pasqua ortodossa è stata celebrata la giornata della memoria. Bandiere dell'Ucraina sulle tombe dei soldati che hanno perso la vita durante la guerra. Поминальний день в Україні завжди відзначалися на наступний тиждень після Пасхи, поминали своїх родичів. Ну, але знаєте, як раніше було, родичі це хто бабусі, дідусі, вже які прожили свій вік, а в цьому році цей день особливий тим, що ми вже за цей рік навіть більше похоронили дуже багато наших друзів, знайомих. Una bella giornata di sole sull'Ucraina martoriata dalla guerra. Це важливо розуміти в кожному нашому місті, в кожному селі, всюди, де зараз більш-менш вже тихо, всюди, де сьогодні був просто спокійний весняний сонячний день. Кожен день такої тиші в тилових областях здобувається нашими воїнами в жорстоких боях на передовій, в щоденних боях. Dal fronte arrivano le prime avvisaglie della controffensiva ucraina. Le forze di Kiev hanno raggiunto la parte sinistra della regione di Kherson, un primo passo verso il tentativo di scacciare i russi dalle loro posizioni.